Оперативна інформація станом на 12.00 18 березня щодо російського вторгнення. Триває 23-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російські окупаційні війська продовжують наступальну операцію проти України. Стратегічні завдання щодо розгрому угруповань збройних сил України, виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей та встановлення контролю над лівобережною частиною України залишаються невиконаними. Частково ворогу вдалося тимчасово зайняти населені пункти та встановити контроль над шляхами сполучення у Донецькому та Південнобузькому операційному районах. Ворог намагається вжити заходів для нарощування угруповань військ у напрямку на Київ за рахунок переміщення незлагоджених та небоєздатних підрозділів із центрального та східного військових округів. У зв'язку з витратою майже всього боєзапасу ракет та деяких видів боєприпасів, військово-політичним керівництвом прийнято рішення щодо переведення підприємств російського військово-промислового комплексу, що залучені до виробництва крилатих ракет калібр та боєприпасів до реактивної системи залпового вогню «Смерч» на цілодобовий режим роботи. На Волинському, Поліському і Сіверському напрямках суттєвих змін у діяльності окупаційних військ не зафіксовано. Противник зосередився на фортифікаційному обладнанні зайнятих рубежів. На Слобожанському та Сумському напрямках активних наступальних дій підрозділи російських окупаційних військ не проводять. Ворог здійснює перегрупування та робить спроби налагодити логістичне забезпечення. Окупанти більш активно ведуть розвідку. Російські терористичні війська не полишають спроб оволодіти містом Ізюм, посилюють угрупування введенням додаткових підрозділів, здійснюють заходи з метою організації інженерного та матеріально-технічного забезпечення. У Луганській області ворог активізував бойові дії в районі населеного пункту Рубіжне, має частковий успіх, продовжує здійснювати постійні обстріли незахищених об'єктів цивільної інфраструктури з метою залякування місцевого населення та обмеження дій сил оборони. У Донецькій області активних бойових дій ворог не вів. На Таврійському напрямку противник намагається встановити жорсткий адміністративно-поліцейський режим у тимчасово захоплених населених пунктах Херсонської області. На південнобузькому напрямку активних дій російських окупантів не визначено. Збройні сили України у тісній взаємодії з іншими складовими сил оборони чинять опір російським агресорам, завдаючи їм значних втрат у живій силі та військовій техніці. Зберігаємо спокій. Віримо у збройні сили України разом переможемо. Слава Україні!